Абітурієнти, майбутні абітурієнти, ваші випускники реєструються самостійно, або ж це вони роблять з допомогою закладу освіти в кабінетах інформатики загальноосвітніх навчальних закладів з допомогою вчителів інформатики, після чого навчальний заклад збирає весь комплект документів, директор школи складає список своїх випускників, і я, звичайно, буду впевнений, що якщо у школі цього року є 25 випускників, то там буде 25 випускників у цьому списку, незалежно від того, вступають вони до вищих навчальних закладів чи не вступають. І відправляє керівник закладу освіти, класний керівник, цей список разом із комплектами реєстраційних документів для кожного випускника відправляє на адресу відповідно регіонального центру оцінювання якості освіти. Хочу іще раз повторити, що учні, абітурієнти, які не склали тест з української мови та літератури, з інших предметів тести складати не будуть.